Навчання письма. Мала рукописна буква Х. Послухайте вірш. Про кого йде мова в цьому вірші? Хом'ячок, дивачок, ліг у житті на бочок. Ні, не занедужав, а наївся дуже. Про хом'яка. Який звук ми чуємо на початку слова хом'ячок? Звук Х. Звук Х на письмі позначається буквою Х. Сьогодні ми навчимося писати малу рукописну букву Х. Мала літера Х у своєму складі має два півовали – лівий і правий. Починаємо писати літеру з лівого півовалу. Трошки нижче верхньої лінії рухом угору праворуч робимо заокруглення під нею і ведемо лінію вниз до нижньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч. Тепер пишемо правий півовал. Починаємо, як і лівий, трошки нижче верхньої рядкової, заокруглюємо ліворуч і ведемо так вниз, щоб торкнутися лівого півовалу. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і закінчуємо близько до середини рядка. Під такт літеру можна писати так. І, раз, і, два, і. Напишіть у повітрі кілька разів літеру Х, а потім пропишіть її в зошиті.